Попри те, що казначейство і надалі не переказує гроші по платіжних рахунках Тернопільській міській раді, питання заробітної плати працівникам комунальної сфери частково вирішили. Включно за листопад тернопільські комунальники отримають заробітну плату. Намагалися в першу чергу всі надходження, які можуть отримати комунальники, спрямувати на покриття заборгованості в тих підприємствах, де вона існувала. Тому люди зарплату отримали, підприємства продовжують по листопад місяць включно. Підприємства продовжують працювати в звичному режимі, та зрештою це видно по місту, тобто місто утримується і прибирається належним чином. Єдине, що все ж таки ще залишається непроплачені суми заборгованості, які ми маємо віддати, там ж не тільки комунальні підприємства, це й багато інших постачальників, які виконували роботи, послуги для міста. Рішенням 26-ї сесії Тернопільської міськради виділили додаткові гроші і на зарплату працівникам культури. Також із зарплатнею будуть інші бюджетники. Щоправда, наразі, каже міський голова, грошей вистачить лише до середини грудня. До кінця року у нас все ж таки ще є сума, якої не вистачає, щоб закрити заробітну плату за другу половину грудня по частині працівників бюджетної сфери, а також за енергоносії. На сьогоднішній день ми розраховуємо ще отримати додатково, це сума, яка не вистачає, це 10 мільйонів гривень на заробітну плату і близько 6 мільйонів гривень на енергоносії.